Сполучені Штати офіційно повідомили ООН про вихід із Паризької кліматичної угоди. Рішення набуде чинності за рік. Цей договір підписали у грудні 2015-го. 195 країн домовилися скорочувати викиди шкідливих газів у атмосферу, щоб стримати глобальну зміну клімату. Трамп вважає, документ ставить під загрозу американську промисловість та водночас надто м'яка щодо найбільших забруднювачів, таких як Індія і Китай. За словами очільника Білого Дому, Сполучені Штати готові укласти нову угоду з іншими умовами.